Вивчаю конструкцію, обираю аерограф та вимальовую тіні. Ну що, друзі, на цьому тижні у повітряному просторі Польщі та Румунії був помічений рух експериментального борту радіоелектронної розвідки Bombardier Challenger 650 з кодовою назвою Artemis. Цей літак використовується для збору розвідувальної інформації та відстеження наземних військ у реальному часі. Мені сподобався зовнішній вигляд цієї модифікації, тому вирішив втілити її у життя в 144 масштабі. Модифікація Artemis побудована на базі літаків сімейства Challenger 600. За основу беру модель українського виробника БПК. Цей набор мене вкрай вразив. У комплекті декалі відразу на 4 різні варіанти лівреї. Роби, яка сподобається. Додатково набор комплектується масками для кабіни пілотів та ілюмінаторів. А також фігурною стрічкою, що значно спрощує фарбування однієї з лівреї. Такого я ще не зустрічав. Виробнику величезне дякую за таке детальне опрацювання комплекту. Ну а тепер покажу відливки. Фюзеляж з міцного прозорого пластика. Має рівні лінії розшивки, а над крилом навіть імітацію клепки. Та дві відливки з сірого пластика, до якості яких так само немає жодних зауважень. Добре деталювання, чіткі лінії, утяжене табло відсутнє. А це ще одна особливість. В комплекті відразу йде фототравлення з дрібними деталями та відливки зі смоли з добре опрацьованими елементами двигуна. Друзі, нагадаю, що ця модель зроблена в Україні. Зверніть увагу на асортимент моделей фірми БПК та підтримайте виробництво. Ви отримаєте задоволення від роботи з моделлю, а виробник буде мати змогу продовжувати радувати нас дійсно якісними моделями літачків. Від звичайного челенджера модифікація Artemis відрізняється панелью у передній частині фюзеляжу з великою кількістю антенн та екранами з оптічниками у задній. В іншому він повністю відповідає конфігурації 600-го челенджера. Тому за інструкцією складаю кабіни пілотів та фюзеляж. Наразі збудовано лише один екземпляр модифікації Artemis, абревіатура якого розшифровується як багатоцільова система повітряної розвідки та ураження цілей. Перша місія літака почалась за місяць до повномасштабного вторгнення Росії на територію України, здійснивши 14 вилітів з 1 по 21 лютого 2022 року. В основному Artemis здійснював один і той самий маршрут. Злітав у Румунії, слідуючи через Словаччину та Угорщину, а далі вздовж східного і північного кордонів Польщі, де проєктував свої датчики на Білорусь, де Росія розмістила свої окупаційні війська, а також на Калінінградський ексклав. Artemis має як радари електронного збору, так і радари наземного сканування, тому він може, наприклад, бачити рух танків в реальному часі і збирати радіочастотні сигнали, що випромінюють супротивники. Залежно від місії, літак може бути оснащений різними датчиками, в тому числі корисним навантаженням для радіоелектронної розвідки, розвідки сигналів та зображень або радіолокації. Літак може пролетіти 4000 морських миль або перебувати у повітрі понад 10 годин на робочій висоті 12 тисяч метрів. Друзі, хочу познайомити вас з моїми патронами. Завдяки їм я маю змогу продовжувати робити нові відео та проводити благодійні розіграші для потреб військових. Дякую вам!
У цьому відео я не буду звертати увагу на обробку швів та підгонку деталей. Одразу продовжую складати модель. Крило стикується добре, без великих зазорів, але без шпаклівки не обійтися. За фотографіями прототипу зробив приблизну 3D-модель нижньої панелі та надрукував її на 3D-принтері. Не буду стверджувати, що вона точно відповідає оригіналу. Ні, все приблизно. Далі потрібно загрунтувати модель та оцінити виконану роботу, бо на прозорому пластику фюзеляжа та надрукованої панелі взагалі нічого не видно. Для цього потрібно замаскувати ілюмінатори та кабіну пілотів. Додатково промальовую розшивку скрайбером з лезом товщиною 0,1 мм. На фотографії добре видно лінії розшивки та зовнішню клепку. Імітую все то діло ревіттором з кроком зубців 0,5 мм.
За фотографію оригіналу натикую відповідну кількість антенн. Коли я приклеїв всі антени, в мене була лише одна фраза в голові. Зверху звичайний літачок, а знизу колючий їжачок. Мені сподобався результат виконаної роботи. Модель виглядає як треба. До мене в приватні повідомлення часто звертаються підписники з питанням про вибір першого аерографу. Сьогодні покажу одну з оптимальних моделей для початківців від фірми APRO. Це базова модель з індексом 180 та соплом 0,2 мм. Аерограф має всі необхідні функції, які полегшать знайомство з цим інструментом. А саме, великий бачок для фарби з щільною кришкою, аби не заляпати модель, обмежувач ходу голки, що корисно для перших спроб нанесення ліній камуфляжу, та регулятор подачі тиску повітря. Для перших кроків ця крутілка складна для розуміння, але з часом буде вкрай корисна. Окремо відмічу технологічний отвір для прочистки та заміни тефлонового кільця, яке обмежує потрапляння фарби в тіло аерографу. В цій моделі реалізовано зручний доступ. Відкрутив, почистив, замінив. Швидко та без зайвих проблем. В іншому нормальний аерограф можна брати, а пропозиція від фірми APRO має найнижчу ціну на ринку – всього 1060 гривень. Посилання на магазин залишаю у описі та закріпленому коментарі. Літачок буду фарбувати з виділенням тіней та форм конструкції, тому першим шаром задуваю чорний колір. Він грає роль темної підкладки. Далі розбавляю фарбу з розчинником приблизно 1 до 5, так щоб фарба була прозорою, та поступово перекриваю чорний колір. На крилах роблю градієнтні переходи, маскуючи окремі панелі крила.
Борт Артеміс не має жодних позначок, тому наношу наявні технічні відмітки. Останнім кроком виділяю лінії розшивки. Для цього замішую два відтінки масляної фарби, аби отримати нейтрально-сірий кольор. Ну що, друзі, мені сподобалось робити конверсію літака радіоелектронної розвідки. Вийшла цікава модель, а головне з історією, яка тісно пов'язана з сьогоденням українців. Сподіваюся, це відео було для вас інформативне та ви отримали задоволення від перегляду. Попереду багато цікавих та масштабних проєктів. Не сумуйте, все у нас буде добре. До зустрічі, друзі!